Добрий день. Доброго дня. Заходьте, будь ласка. Стати героєм нашого сюжету Олександра Павловича ми умовляли не один день. Окрім того, що сором'язливий, він звик бути по той бік камери. Вже чверть століття працює оператором на обласному телебаченні. Втім, спогади про нелегкий 86-й беруть гору. 13 травня того року він добре пам'ятає. Десь години в 4 стукіт в рем'янку, заходить чоловік в формі, дає повістку, щоб через годину був з речами і в військкоматі. Потрапив у банно-пральний загін. Куди везли і з якою метою, каже, добре знали. Розташувалися в 20 кілометрах від Чорнобиля біля річки Вуж. Прали одяг тих, хто перебував безпосередньо на ЧАЕС. Серед колег було чимало з хронічними хворобами. У зону ліквідації лиха, наголошує Олександр Костирко, брали усіх без винятку. Засобів індивідуального захисту практично не було. Все, що прали, все в землю зливали. І працювали по 3 зміни, якраз після 13 травня пішли заморозки. І це ж треба було обов'язково після всього цього обмиватися. Ну, хто там, не всі, не кожен ходив туди. І от, бо працюєш серед ночі, вибачайте, вирвати. Виходиш, вирвало, от нібито краще стало. Невидимого ворога вони недооцінили. Він не мав ні кольору, ні запаху, і навіть повітря здавалося чистим. А ворог убивав молодих хлопців, калічив, відбирав здоров'я. У Чорнобильській зоні Олександр був 3 тижні, потім у госпіталі столиці та повернення до повсякденного життя. Втім, таким, як раніше, воно вже не було. Наслідки трагедії позначились на здоров'ї. Попри це, до лікарів чоловік звертається неохоче, зауважує дружина Ольга. Те, що в нього є любима робота, те, що в нього є любиме хобі, фотографія, він, це в нього основне. Здоров'я – це вже так похідне, і він на це не звертає увагу. Розумієте, він не хоче звертатися до лікарів, він майже ніколи не звертається. Це вже, мені здається, Господи, прости, якщо якась така ситуація екстремальна. Хто такі ліквідатори, добре знає внук Олександра Борис. Попри те, що з дідусем вони довіряють один одному найпотаємніше, на цю тему практично не розмовляють. Більшість інформації 14-річний хлопець дізнався із інтернету та розповіді вчителів. Каже, молодь повинна знати про самопожертву тих, хто ціною власного життя та здоров'я боровся із наслідками аварії на ЧАЕС. Це була одна з найстрашніших катастроф України, навіть всього світу. Ну, це взрив атомної електростанції в місті Чорнобиль. Все побачене та пережите навчило Олександра цінувати життя. Саме тому весь вільний час він присвячує родині та улюбленій справі. Понад усе любить фотографувати весну. Каже, люди не цінують того, що мають. В його пам'яті досі не стерлися картини побаченого та пережитого в 30-кілометровій зоні відчуження. Качелі ці, гайдалки всі напіврозвалені, стоять, ніхто там качається, плачіці. І тоді я йшов, і нібито оркестр здоровий нібито налаштовує то перед початком такі музики, той щось тяне туди, і такі, то якісь гіт, спілка там десь піляє, то якийсь барабан, це таке було враження. І може це подіяло, потім походили там, щоб більше таке на природу, щоб показати, і в мене як в трафі такі, щоб яскраві вони безконтрастні. От мене інколи щось кажуть, що ти їх підкрашуєш, а мені таке подобається, щоб виділити красоту нашу. Те, що не кожному помічаємо. З тих пір, щороку 13 травня, в день, який перевернув їхнє життя на до і після, Олександр Костирко разом зі своїми побратимами о 13-й годині зустрічається в парку Перемоги в Черкасах. Кожного разу їх приходить все менше. І серце щемить від спогадів. Та він добре знає, у його дітей і внуків є майбутнє. Головне, каже, аби така трагедія більше ніколи не повторилася.